9 березня в Україні відзначають день народження Тараса Григоровича Шевченка. Кобзар, пророк, український народний геній. Що ще дніпряни знають про цього письменника? Ми вийшли на вулицю, щоб запитати у них, хто такий Тарас Шевченко. Тарас Шевченко – людина, якій поставили найбільшу кількість пам'ятників в світі. Його постать велична та неоднозначна. Кобзаря називають українським пророком та геніальним мислителем. Одні його возвеличували, інші побоювалися. Хоча за будь-яких режимів Шевченко був єдиним поетом, якого не забороняли. Національний герой – це часть ДНК нашої крові. Український писатель, який во багато произведень, присвячених українському народу, його боротьбі і крепостном праве. Гражданин Украины, некогда бывший, который писал стихи, достаточно неоднозначные. И как его можно считать одним из мировых, так сказать, известных украинцев. Мало хто знає, але Тарас Григорович був не лише письменником, а й геніальним художником. У його творчості поезія і живопис тісно пов'язані між собою. Для Шевченка живопис став потребою, вираженням його творчого духу. Він став першим художником, який проклав новий реалістичний напрямок і став основоположником критичного реалізму в українському мистецтві. Тарас Шевченко був одним з найталановитіших майстрів того часу та прекрасно володів всіма відомими тоді засобами графічного зображення. Хороший поет. Ми, зараз по програмі 9 класу ми вивчали некоторі його стихи, такі, як «Думи мої думи». Мені дуже подобається його произведення, якщо їх розібрати по частям, там можна дуже багато знайти. Український поет. Ми його ще стихи вчили. Як умру, то поховайте мене на могилі Серестепа Широкого, на Вкраїні милі. Щоб лани Широкополі і Дніпро, і круче було видно, було чути, як ревери вучить. Про Шевченка говорили на барикадах Революції Гідності. Сьогодні цитують в окопах на Донбасі. Обговорюють його творчість в консерваторіях та аудиторіях університетів, продовжуючи вивчати спадщину та особистість відомого українця. Тарас – непримиренний революціонер, кобзар, батько. Так називають цього генія з народу. Наталія Гейман, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».